як ми вже сьогодні чули, тут, в самому серці давнього Галича, на цій священній землі століттями лунали різні мови і звучали різні мелодії. І серед них караїмського народу. Караїмська громада Галича – це невід'ємна частина нашої спільної історії. Їхні традиційні пісні і танці – це живе свідчення толерантності і культурного багатства нашого краю. Тож ми запрошуємо вас поринути в атмосферу караїмської культури.